Доброго дня в ефірі Радіо НВ. Радіо НВ дізнається нове програма Політика і культура. Біля мікрофону Я і ведучий Сергій Неретін. З політиками ми говоримо про культуру, а з митцями навпаки про політику. Дуже простий концепт нашої програми. І сьогодні до нас завітала людина, яка вважається дуже креативною і продуктивною. Хтось її більше пам'ятає як засновника камеді Club України, хоча це було ще років там тринадцять 14 Тому хтось знає як керівника найбільшого виставкового центру України. Це було років. 3-4 тому. П'ятий тай хтось... в світі він був. Так. От так от. Інтрига зірвана знову. Ну, от, що за люди пішли у нас в програму. А, а хтось по, як людина, яка, хто як як людину, яка відкрила Петра Бампера. Ну, я точно пам'ятаю всі три і У нас в гостях цей персонаж, наймення Максим Бахматов. Я вітаю вас, ви Добрий прийшли день. сюди, дякую. Вітання. От, інтригу ви розкрили заздалегідь, нічого страшного. Як називається ваша сьогоднішня офіційна посада? Я знаю, що ви зараз. Ваш човен приплив до мерії міста Києва, до Віталія Кличка? Як все це називається? Бо я так підозрюю, що складно нічого. Все просто я радник е мера Києва на громадських засадах. Так, що входить функціональні обов'язки, на що впливаєте, чи будете впливати, чи це просто будете на вушко, як Богдан там шепче Володимиру Зеленському. Ну, по-перше, в мене такий зріст, щоб пану кличку шептати на вушку, ви ж розумієте. Можна це? стільчик зі собою носити? А, звичайно. А, а по-друге, в мене є чіткі обов'язки, які буду виконувати. Це перше, це таке круте слово, що називається діджиталізація. Це ще були проблеми цей, з вимовленням цього слова, але та, вже... ми вже виправили це все. А? Да. Шикарно. І я буду виправляти подалі. Це перше. По-друге, це все ж пов'язано з підприємництвом, розвитком, підприємництвом та промисловістю. Окремо це все, що пов'язано з містобудуванням архітектурою. Третє це таке цікаве для киян розвиток ринків Володимирський, Житній та Бесарабський і ярмарки. Окремо в мої повноваження входить розвиток та становлення Офісу трансформації міста. Ну, звучить дуже круто. А що можна виправити? Я одразу зачеплюсь в ярмарках. Там вже все окей. Я от якраз по місту їхав, там ярмарки собі відбуваються, тобто продукти ті самі. Ви ж знаєте, що є безкінечність, як безконечність, ні приділ. Чистота, гігієна, якість продуктів, ціни, спецціни для спеціальних верств населення, що потребують допомоги і таке інше. З цим треба працювати. А, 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 загальний вигляд, а, і, візуальна концепція. Ну, коротше, там є з чим працювати. Я так подивився купу ваших інтерв'ю, а ви зараз так офіційно говорите. В інтерв'ю ви там більш розкуті. Я вам пропоную там в принципі Без питань. Не, забути про те, що ви радник, принаймні, там на якусь годину. Дивись, да, див, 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 там див, див, можна на ти. Давайте див, див, на ти перейдемо. Я да. спокійно. А, як це реагую на питання з рахуванням питання, буду реагувати Без офіційно чи неофіційно. Хочу оголосити, що ми приймаємо повідомлення від слухачів на Viber. Найці виші питання до нашого гостя буду зачитувати. Номер Viber 067 670 20 57. Не соромтеся, пишіть, обов'язково зачитаємо, якщо це буде логіка в цих питаннях, а не просто якісь образи там чи ще щось. Репліки також зачитуємо, якщо вони доречні. Знаєте, як про вас про про тебе, знаєш, як кажуть вічний стартап. Тобто людина, яка щось постійно запускає, там робить стартап, потім і стає не цікаво, я знаю таку категорію людей і. Ні, до речі... ні, мені не подобається така конструкція. Так. Дивись, розумна людина одна сказала про те, що зараз відбувається, що я приходжу в нестабільні конструкції і роблю їх стабільними. А, якщо ти подивишся на мою історію, а це перший запис трудовій книжці, 1 жовтня 1996 року, ти подивишся, що я працював або там. Що колись нічого не було, там чи кол-центри, чи якісь датабейс-маркетинг-проекти. Це давно, 20 років тому. Камні Клаб не було, лупана не було. В був занедбаний. 24... Петра Бампера теж не було. Не було, так. Да. В ДНХ, двадцять директори не змогли нічого з ним зробити до мене. А після того воно стало круте, популярне, київське, державне. А, так само з Юніціті, так само з РадарТек, так само з проектом Супермертом і таке інше, я можу керувати багатьма проектами, я знаю, як це робити, я знаю, як робити їх успішними і ефективними. Ні, питання було світовлене. Насправді не образи, не треба було там. І ні, Це з... ж не про образу, да, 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 це да. мені не подобається конструкція. Окей, е, питання було світовлене, тому що є різний тип людей. Є люди, які щось так, запускають і йдуть, а є люди, які там запустили, і, значить, там вже років по 15-20. У мене завжди, от коли я там стежив за тим, чим ти займаєшся, і все mm -hmm. те, що ти сказав, в принципі, мені подобається, і я з цим згоден. Питання, чого там от не можна було залишитись, там, наприклад, в тому ж Юніт Сіті. Це одне mm -hmm. з останнє місце твоєї роботи. Юніт да, Сіті да? да. дуже проста. Це історія. така. Давайте пояснимо там для слухачів. Це такий коворкінг. Ні, для... це велике коворкінг да. це дві кімнати. Юніт <laughs> Сіті це 27 гектарів. І 27 це найбільший новаційний це... центр. В східній Європі фактично в центрі міста він центрі... Да, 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 ти да, Ти уявляєш, що да. розмір тут має значення бо да. Да, да, okay. якщо ти кажеш такі історії, де якби, люди не розуміють. Там можна зайти на сайт, подивитись мапи. А, наш символ юніту, цей маяк, інноваційний, видно за 25 кілометрів. Це в центрі Києва знаходиться, там зараз велике класне містечко. Побудують. Це місто в місті. Да, місто в місті, да. Да. Місто і, в місті та... і місто, де зосереджені найбільш інноваційні та круті компанії в Україні. Не так, не так, коли ні, і так. ти був причетний mm -hmm. до його створення. Так, я керуючий партнер був. Так, чого пішов? Ну, Він <кірган> не був контракт з паном Хмельницьким на три роки. Василь Хмельницький, пояснимо, знову ж таки, для тих, хто не знає, один з таких дуже класних бізнесменів в цій країні, дуже інноваційний бізнесмен, хоча йому там вже більше 50 років, якщо я не помиляюся. да. <кір> немає. <кір> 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 Так от питання, чому ти завжди йдеш з того, що почав, і те, що непогано потім розвивається? Дивись, як мене звати? Ти знаєш, як мене звати Май Максим. Максим. Яке моє прізвище? Бахматов. Яке прізвисько? Прізвисько. Лідокол це те, що в клаві ледокол, було. Що да. робить лідокол? Розколює льоди і все, і пливе далі. Та, все чітко. Тобто розколов льоди. Дивіться, є лід. Так. Ніхто нічого не зрозуміло. Що, де як лід незрозумілості, остраху непорозумінні таке і так далі. Я приходжу, роблю ефективну конструкцію, розкалюється лід і за мною потім раз-раз раз раз канонірки підтягуються. Ну, А далі тобі невик... не цікаво. Я власне до цього а, веду, так? звичайно. Я отримую дивіденди і йду далі. Окей, Це тобто нормальна ти не системна людина в ці в цій. Я дуже системна людина, але я розумію, що для великих проектів достатньо 2-3-5 років для того, щоб запустити їх і йти далі. Ага. якщо ми дивимось про ВДНХ, ну ВДНХ, я думав, що буде працювати років 20, Якби була реалізована концепція проекту державно-приватного партнерства, під яку я, в принципі, заходив на цей проект, я не заходив на цей проект підіймати злайна розграблене державне підприємство. Мене... Я хотів робити великий крутий проєкт. У Мене одразу до тебе велике прохання. Ти на рівні прохання, там, якщо ти вже радиш там Віталію кличку, що робити, чи можна порадити, щоб, наприклад, забудовувати ці оці свічки без паркінгів, без інфраструктури не виникало хаотично. Там а от якісь централізовані комплекси, так як це буде в Юніт Сіті, наприклад, да, абсолютно чи ЖК Варшавський. Там чи а, да, і такі сім тисяч парковочних місць. О. О, от можна там, я не знаю, порадити, щоб більше такого хаосу не було. Тому що я, наприклад, їду там на Червоноармійський за палацем України, виникло там дві свічки, які просто впритул до вікон цих от там п'ятиповерхів. Ти, знаєш, така історія дуже цікава. Це якийсь маран, це ж київська влада веде всі ці дозу. А ні, А хто веде? Дивись. Ти знаєш, що таке Дабі? Не знаю, окей. Так, да, це державне бюро по будівництву, там щось таке. Це взагалі не пов'язане з Києвом. Департамент містобудування архітектури не може тобі заборонити будь-що, бо колись Януковичі були прийняті поправки до закону, що як це обізглавілі. Це департамент, і все контролюється в державних руках, не в міських, а в державних руках, щоб тобто, ти розумів. Тобто, тобто, тобто дозволи на будівництво хто видає у нас в Києві? Києві? Дабі. Дабі. Не кличко, не президент, ні. не кабмін, ні. а просто якийсь там дабі, який десь існує, і там, знаєш, сидять в да, церкві, да, умовно да, кажучи. Да. І вони Це... контролюють цю всю. Дивись. А, і навіть архітектурна але, але рада, ділянки, дивись. архітектурна ділянки. рада, навіть яка є при Києві, вона не є обов'язковою. Тобто, ти можеш приходити, а можеш сказати: Я не хочу і не приходиш. І, ми, і рада не може тебе змусити. Погоджувати цю історію. І єдине, що може це зупинити, це генплан. Затверджений генплан державою. Бо генплани таких великих проєктів, як Київ, затверджуються президентами. Так. Наприклад, Сарказі окремо робив проєкт затвердження генплану Великого Парижу, бо без його втручання, як президента Франції, це б було, могло б не статися фізично, бо такі сили впливові грають роль. Коли ти затверджуєш генплан такого міста, що сам президент це робить, так само, до речі, було в Москві. А Медвєдєв окремо затверджував генплан Москви, бо без його втручання це було не нас, рок. здається, чи то триває розробка, чи вже завершена генплану там на найближчі... Вже 15 там... років це триває. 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 Немає генплану там у розвитку. Скільки генплан визначається? На 10 років? Там є на 10, на 20, на, на 20, 40, так. в Чихаго на 100 тобто років. Тобто у нас немає. Можна, от я не знаю, знову ж таки, як до радника, як до представника. Це моя зона відповідальності. Так. Тобто теоретично, генплан, якщо раптом не зіб'ють Віталія кличка, ти ж знаєш, що зараз відбувається політична. Та, є, спроби, є спроби. І, і, і закилимна боротьба за місто. Е, претендують на нього, значить, там Олександр Ткаченко. Є така людина... Там є багато людей. Найбільш, крім популя... крім найбільш популярний зараз Сергій Притула, до речі. Мій співробітник колишній. Так, стоп, стоп, стоп. Притули другий рейтинг зараз. На мера? Пана Ткаченка третій. Так. На мера? Тобто зараз кличка 27, в Притули приблизно 13 Опа. і в Ткаченка 8. Це несподіванка, я про притулу нічого не знав. А, а давай подивись. зараз пояснимо і спробуємо, і я спробую також розібратися, що відбувається зараз у Києві. Ми ж говоримо все ж таки про політику більше сьогодні. Ти, так, ж, так. ти ж прийшов до нас. Хоча ти вже не зовсім дивись. Я не я вважаю себе, та... себе політикою, вважаю себе ефективним менеджером, менеджером архітектором. Ну, тоді назвати. будемо говорити і про політику, і про культуру. Одночасно, до речі, ну, окей, не будемо скакати з теми на тему. Я попросив розповісти, що відбувається в столиці. Є дві посади: мер міста Києва, і угу. е е це Віталій Кличко, який всенародно обраний голосуванням. І є посада керівника е голови, голови КМДА угу. Київської міської державної адміністрації, офіційно називається. Угу. Е е і це спеціальним законом ще в 90-ті роки, там, здається, його кучма затверджує, якщо я не помиляюся, ця посада була введена і фактично. Якщо, наприклад, її обіймає одна і та сама людина, то це повнота влади. Угу. Якщо, наприклад, керівником КМДА стає один, а мером інший, то мер перетворюється там, на свадібну і королів. Дуже залежить, там є різні. Ну, це я зараз більше для слухачів пояснюю, і, і до тебе. А, Чи не зовсім так? Ні, не зовсім. Так дивись. По-перше, я не юрист і не настільки в матеріалі оцих повноважень, логіки і таке інше. Я не настоящий сварчик. У мене от тільки все понеділок буде два тижні, як я став радником. Тобто я ще навчаюсь. Але дійсно, коли буде дві різні людини на сьогоднішній день, по сьогоднішньому закону по столицю, дійсно може бути розлад, безлад там і таке інше, особливо. Якщо ти намагаєшся війти в столицю перед опалювальним сезоном, наприклад. Тобто, така собі не дуже цікава. Приємна Керівника сторія. КМДА призначає кабінет міністрів, якщо я не помиляюся. Так, так. Так. І зараз було подання на зняття пана Кличка, але його не підписали. Не підписав хто? Пан Зеленський. Пан Зеленський, але Зеленський. це президент, це не кабінет, Гончар, а, Гончарук, а, кабінет міністрів. Гончарук. Кабінет міністрів робить подання, так. а підписує Президент. президент. Чому не підписав, якщо вже наміри бо, були більш ніж очевидні? Бо, бо, бо ніхто не хоче заходити в, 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 в цю конструкцію перед величезними проблемами взимку. Бо все це посиплеться на людину, що буде за це відповідальна. Зараз є одна людина, це пан Кличко. Він за все відповідає і за гарне, і за погане. А з'являється ще якась людина, якщо яку потім будуть намагатися качати на мера. Але йому буде досить важко, і напевно це люди розуміють, бо там не, не так все сладко, знаєш, щоб типа: ой, клас, зараз зайду, всіх порубаю шашкою. Ніфіга. я хочу сказати, знаєш, я думав, також типу, зараз корупція, то все, 800 справ передано в прокуратуру а по чиновникам КМДА. 800. А далі вже прокуратура має карати, тобто мер не може взяти і карати особисто, тобто фізично може, але це не по закону. А по закону має робити прокуратура розбирательства, аудити має робити і перевірки або спеціальні підрозділи СБУ, або прокуратуру, або. Як це називається в нас державна. Б -б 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 -б. ДБР там є набу там, там чимало хто є. Да? Питання до тебе: твоя особиста оцінка. Чому так відбувається, що раптом це крісло стало там, цікавим і знадобилося, умовно кажучи, там, збивати кличка? <рес> ви, дивись, так? кличко єдиний, єд... чому? Єдиний, через вибори. Я тобі скажу: кличко єдиний політик, що є міжнародно візнаним. Якщо ти пана Гройсмана запросиш в Німеччину чи в США. Ніхто навіть не зрозуміє, що це прем'єр-міністр України, що три роки успішно керував країною. Ну, тепер і більш явно. Дивись, що ну що Гройсмана мене не так вже знають. Де його знають? В ООН його знають, чи що ну, на... В Сенаті ну, його хтось знає? Звісно, він не світиться, але та я про це й кажу: да, в да, нього да. немає міжнародного okay, медіа важен. Okay, okay, так само, як я, людина. це ніколи не... да. чому кому знадобилося його збивати. А, ми, мені слово не подобається, не збивати, ну, щось давай, таке, воно, давай. Не, воно таке не дуже законне, знаєш, таке воно попахує такою якоюсь конструкцією. Ну, можемо підібрати якесь більш зручне слово, але логіка лишиться та сама. Дивись, хто не може центральна влада не мати контролю над столицею, я так вважаю. Вони так, так вважають. Так, так. А, але тобто цей бліцкріг, який розпочався з виборів президента і закінчився виборами до парламенту, перемогою однієї ті самої сили, от він має. Мав, мав бути да, как би, логічним в столиць, завершенням в, в столиці. Але тут з'явилася така фігура, що це не просто так зробити. Я ще допоможу тому, щоб це було все по закону і красиво. Добре, у нас коротка рекламна інформаційна пауза. Ми тільки, як то кажуть, розгорячилися, але обов'язково продовжимо. Да, студійний вайбер 067 670 20 57. Я нагадую, що у нас в гостях Макс Бахматов. Це той, що заснував колись камеді Клаб України і взагалі багато чого змінив в місті Києві А Зараз він є радником мера Віталія Кличка. Ми повернемо за кілька хвилин. Дочекайтеся. Політика і культура. Радіо НВ дізнайся нове в студії Сергій Нередін. Поруч зі мною засновник Comedy Клаб Україна, а нині радник мера Віталія Кличка Максим Бахматов. З ними говоримо головним чином про політику згідно концепції. Наша програма, але не будемо оминати і культуру, тому що людина застрягла між цих двох. Як то кажуть, різних, але водночас однакових понять. Як, як ті б ти повідомляв да, людям, що да, я засновника да. Міклаб 13 років тому? Okay. Якщо так ти можеш сказати, е, учень першого класу да. середньої школи номер 50 добре, що добре. було в 1986 році, а знаєш, є... а ще він опісявся в 1980 році. Ну тобто, дивись, ти давай давай ми так будемо да, працювати з цим. Давай, тобто в мене давай. є MBA, ти коли отримав вище навчання? Я в 2001 році отримав класне. Я так. в 2000 закінчив вище навчання, отримав диплом перекладача, експерта з міжнародної економіки. В 2003 третьому отримав диплом МБА, отримав міжнародну практику, після працював великих компаніях, керував бізнесом Samsung в странах Прибалтики, 35 мільйонів доларів оборту і таке інше. А вже потім заснував Comedy Club. А потім крав ВДНХ, юнітами такий інше. Сам не себе доведять. не пропіариш, ніхто не про Ні, ну так такі, такі, такі да, пропіарш. Специфічні. Я погоджуюсь з тим, що. А, ти, до нас прийшов пан новий... Зеленський все, що шоумен. Uh, він президент. Пофіг, шоумен. Ну, це ж таки буде. Я історія. погоджуюсь, я погоджуюсь. Тоді Давай, будемо давай, будемо чесними. Тільки будемо представляти як радника віта... мера Віталія Кличка, але знаєш просто. Ну, просто слухачі часом не відстрелюють і запитують, а хто це у вас в ефірі? да? Тобто, їм не зрозуміло, що ця людина в даний момент Дивіться, займається а от цим. твоя а, історія. А от ти, мені, ти, ти мені за що був вдячний за проєкт без назви, що ми робили разом з Кузьмою у да, 2010 да, році. Да, да. Кожен, хто зараз слухає, мене знає або не знає по різним проектам. Це може бути. По ВДНГ, іноземці по Юніту, Uh, люди по Києву, не по Києву, по Україні по проекту без назви. Так. Хтось може мене дивився по проекту Гутен Морген, де я вів разом з Кузьмою. Там ранкове шоу. А я ще пам'ятаю, що ти збирав на фонд таблеточки, гроші там не на а за склом да, місяць, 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 місяць. Я просидів за склом, да, зібрав да, гроші на тридцять дві операції. Це складно тебе представити. Тому Камеді Клаб це дуже логічна історія. Не, окей, окей, ти радник не Італія погоджу, Кличка. Не погоджуюсь, не погоджуюсь. Все, Ну не погодився, висловив. Ми ж не будемо далі буксувати на цьому. На сьогодні радник Мене як радник. радник мера Віталія Кличка Чудово. на громадських засадах. На громадських я, я нічого засадів, не плутаю, ні. ти не отримаєш зарплатню. По-перше, чому, по-друге, для чого, і по-третє, чому, за що живеш? Дивись, я був керуючим партнером в проєкті вартістю 700 мільйонів доларів. А як ти думаєш, накопичив так. так. Ну, тобто, скільки б не була моя Ди... доля в тому проєкті. Цього достатньо, щоб попрацювати деякий час радником пана кличка на громадських засадах. Знаєш, так кажуть економісти: це бюджет проїдання. Тобто ти зараз радник, і скільки там років, рік, два, три, не знаю, скільки там пробудеш, да? Подивимось. але будеш просто проїдати не, е, я на конакопичений заощадження. Я буду проїдати проінвестовані. І отримуючи гроші, і не отримуючи дивіденди з проінвестованих грошей, Скільки е, тобі потрібно в місяць для того, щоб жити нормально, так як ну задовольняючи свої базові потреби. В кожного вони різні? М -м, я думаю, що тисяч 70 сімдесять мене велика гривень. гривень. Так, так. Окей. І я, я не знаю, я, я, до речі, можу повірити тобі, в принципі, я, я щиро кажу, але знаєш, слухачі там, як правило, думають, ага, ага, розказуй, розказуй, там, знаєш. До кормушки дійшла людина. Чого, подивіться на, мої, на мій досвід. в мене досить відкрита історія, скільки я працював, скільки я заробляв, коли я інвестував. Там. Все, все відкрито. Ну, все одно. Та, ж, би... та історія про успіх, не маючи ані а, олігархічних якихось як зв'язків, ані політичних зв'язків, ані якогось батька, мати чи ще щось, і не вкравши ні копійки. Це реальна історія про успіх таких систем не дуже великі, тобто немає ну, на мене десятків мільйонів доларів. Але я достатньо В декларації, яку ти ти заповнив декларацію? Ні, поки що ні, я заповню. Покажу так, ну от цікаво, можна оприлюднити статки там, умовно кажучи, там квартири, машини, ще Так, щось? в мене є декілька квартир. В мене немає машини, бо я зараз є е, обличчям проекту Лексус в Україні. І я вимушений, вимушений їздити на лексусі. Мені досить важко. Можна там про мене також замовити словечко? на якійсь там, і так далі. Так, окей, у нас, до речі, є вже запитання. Я хотів би сказати, що номер студійного Viber 067 670 20 57. Не соромтеся, ставте запитання, ми будемо обов'язково зачитувати. От, наприклад, запитання від В'ячеслава Осипенко. Ну, людина підписується, тому я зачитую. Це стосовно, мабуть, твоєї тепер основної роботи, по гордостроєнні повний ноль, системності ноль, о какому професіоналізмі ми говоримо? Це, відповідно, мабуть, щодо будівничої політики міста Києва. але ти сказав вже, що цим опікується дабі, а, така дивіться, а, якщо ми хочемо, Давай так, я точно буду робити круглий стіл з експертами, а, проговорюючи скандальні забудови на сьогоднішній день, там по різним цифрам, їх від 70 до 130. Скандальних забудівель, а після того будемо проговорювати історію про те, як будувати, з ким будувати, що будувати. Я буду запрошувати активистів, експертів, забудовників, експертів державного рівня, щоб декілька разів зустрітися. І вивалити на голову одного одному всі проблеми, потім структурувати і працювати. Ще запитання є від неназваної людини. На жаль, вона пише: от я хочу процитувати Доброго дня! Здравствуйте. Я, я не Грета. Це мається на увазі оця шведська активістка, яка там прославилася mm -hmm. кілька тижнів тому. Грета Тунберг, яка виступає за екологію. Вона каже, я не грета, а почему все в городе, не только в столице, вертится исключительно вокруг человека? Почему нет нормальных человеческих, простите, за каламбур приютов для животных, в том числе и для птиц, почему в городских парках нет людей, которые следят за кормушками и скворечниками? кворечниками, и почему приюты для бездомных животных постоянно выживают из-за земли, и существуют они за счет пожертвования людей, где ответственность города и государства. Я вважаю, що... Цим потрібно також керувати, є запит, треба керувати. Але я думаю, що коли в нас все ще є черги на дитячі садки для дітей, для людей, і не всім вистачає місць в дитячих садках, бо їх треба будувати. Вони будуються дуже багато, по 15 чи 20 дитячих садків побудовано, і цього недостатньо, і про це навіть ніхто не думає. Я знаю, що є проблеми зі школами. Це однозначно. Саме, така так. сама історія. Я вчора навіть дивився аналітику. По тому, наскільки сьогодні загружені класи в школах, і прогноз на 5-10 на років. І, маючи цей прогноз, ми можемо потім інвестувати в будівництво комунальних шкіл, щоб задовольняти ці потреби. Окей, ще запитання від Миколи щодо неможливості впливати на зупинення незаконного будівництва дозволу, на які видані з явними порушеннями законодавства, то це можна було зробити через судові рішення. Але адміністрація кличка, продовжуючи традиції Чорновецької, я цитую чудово зливала навіть відкриті прокуратурою справи. І Що далі? Це знову Шуті, ж таки. Давайте що зараз роблю? Я роблю аналітику, роблю аудити. Дивлюся на ці всі проблемні історії. Так, в мене є зараз в пріоритеті будівництво на Портасовому яру, будівництво в одному сквері. А Зараз будівництво на Подолі прилетіло. Я там розбираюся, потрошку, потрошку буду вирішувати питання, де зможу додавлювати, буду, де ні, буду відправляти в суд і йти по закону. Є позитивні до тебе питання, але я їх зачитувати не буду. Не цікаво просто. Ні, давай, там, люд, бу, бу, ні, будь люд, ні, не, не питання, Люди просто кажуть: дякую, що ти прийшов. Тому є і такі запитання. Я, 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 я буду да. чесним з собою. Ну, ну я ж сказав, що її за позитивні, молодець, тому я просто молодець. не хочу їх зачитувати, бо. Ми ж тут все ж таки розмовляємо, якщо я буду тобі лестити ні, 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 за допомогою запитань для це чого, це, а ти, а ти будеш розпливатися в усмішці чи що? А я ж знаю, що я молодець, чи, да. Кажи а, мені про це. Ага, нарцис. У нас в гостях нарцис Максим молодець. Бахматов. А ти, ну, фу, таке щось Я пожартував, я пожартував. Ти ж людина з КВН, в тебе ж КВНівський всього минуло таку ходішні. Так, я зараз да. можу за тебе ні, взятися. Ні, ні, Ні-ні. А, давай, ну якщо, якщо цікаво, давай берись без питань. Але я все ж таки це про політику трошки поговорити. У нас тут в гостях у нас тут про так звану формулу Штанмайра багато говорили цього тижня, минулого тижня. От ти для себе зрозумів, що це за формула, на що вона впливає. Я поки не подивлюся деталі, в тебе йду, цікава картинка, така ти мені да, дав mm -hmm. виникнув новий, новий час. Журнал рімя, та, да. Нове. «Нове да. Да. Я не розумію, що це за формула, я не розумію, які наслідки, я не розумію. Як з цим працювати поки не зрозумію, не розберуся, не підцікавляться в експертах? Не зроблю якийсь пілот. Невеликі, щоб подивитися, що це Окей. як. я би не погодився. От репліка теж надійшла, тільки що від пана Олега. Мені здається, пряма щира людина красунчик. Дай Боже, що він допоміг Віталіку. Все, мовчи, нічого не, не відповідай. Назва нашої програми нагадаю: політика і культура. Я вважаю, що ці два поняття насправді нерозривно пов'язані між собою. Мені, Звичайно. Мені здається дуже дивним, коли там так зване діячі мистецтво, це ми вже так трошки до культури переходимо, вони цього не помічають. Як ти ставишся до цих двох понять, чи можна їх розділити чи ні? Політику і культуру. Да. Mm. Ти з одного боку, так чи інакше, дотичний до культури. світу ти чимало зробив для нього. Я зможу зробити… Тому що шоу, телебачення і все я інше. Я можу зробити тобі історичні приклади. Okay. Знаєш, що цим робити? По-перше, пригадуємо, що було в Римі: то було хліба і зреліщ. Не просто так, так. Бо люди розуміли, що людей треба чимось займати. А по-друге, тобі хочу сказати цікаву історію. Є такий установа в Штатах Пентагон. Міністерство оборони. Вашингтоні, якщо не помиляюся. Так. Так. І вони відкрили офіс в Голлівуді, Знаєш, в якому році? В 36-му. Знаєш чому? Чому? Тому що вони зрозуміли, що це оружие масового пораження. Кіно, що продукує Голлівуд. Продукує не весь світ. І тому, якщо вони будуть сидіти, там було там сиділо, і зараз сидить, я думаю, вже більше сім офіцерів, і вони добровільно пропонували продюсерам і режисерам вичитувати сценарії і додавати якісь такі цікаві акценти. Знаєш, давайте тут отак зробимо, тут отак. А ми вам дамо на шару техніку, дамо на шару підтримку, то ся п'ятий десяти. Якщо ти уважно подивишся тітри, наприклад, трансформерів, ти подивишся, ми вдячні. Міністердефенс. Такому-то, такому-то, -та, такому -та, за те, що бла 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 Я хочу проаналізую, що всі фільми американські так іначе показують, які офігенні американські військові, як вони борються зі всіма, в тому числі і з іноземними, і з іноземними прибульцями. А, а після того відкрили офіси СРУ, ФБР і таке інше в 45-47 році, люди зрозуміли, що мають впливати на культуру, мають впливати не тільки на своїх громадян, а й на чужих. І це дуже важливо, тому що ти їх готуєш. До того, що з американцями краще не зв'язуватися. Американці дуже круті, вони дуже потужні, що на сам в реальності може так і не бути. Тому вважаю, що всім треба допомагати, керувати, розвивати. Без цього не працює. Політика дуже логічна відповідь. Так е, я вже казав, що на початку головним чином допитую культурних діячів, але виявилося, що ти трошки вже не культурний діяч. Культурний, але не, менше... не культурний. Да. Да. Тим не менше, давай, тому про все одразу будемо запитувати і про політику і про культуру. Давай перейдемо до сьогодення. Як ти оцінюєш вже майже от півроку правління нового президента? <проводил> Якщо можна коротко, бо це ми так довго будемо говорити, час вже не так багато, насправді. Я оцінюю позитивно, а детально зможу сказати після результатів. Рез... Я, я поки що не бачу результатів. Тобто, щось приймається. А є, але як буде виконуватись, як воно буде лобіюватись, для яких груп це робиться? Це дуже важливо. Тобто, якщо станеться, що борьба з корупцією це борьба з людьми, що тягають по 100 гривень, а бікбоси не отримали по заслугах, і я нікого не бачу в кайданах, коли я побачу в кайданах ключових гравців, що ми всі знаємо, що є корупціонерами там і розпилювачами держави. А що значить, ми всі знаємо, хто конкретно. Дивись, є Можливо, це, засоби масової це, інформації. Це дуже гучно так звучить. Що людин... Дивись, люд... да. я про це і кажу. Якщо під цими висловами не будуть конкретних фактів і не будуть реализовані конкретних судебних справ, значить, ми маємо перестати розповідати, що людина А, Б і С робила зло, там щось там, бла-бла-бла. Тобто, якщо mm -hmm. так станеться, що і Коломойський, і Ахметов, і Пінчук чисті і біле. Значить, ми маємо визнати, вони чисті і білі, Вони ти... молодці. Ван, вангую вже, вони чисті і білі. А, а, ну, значить, та, біле. А... Хто ж їх посадить? Він же пам'ятник, пам'ятаєш цю флору? А, Але треба пам'ятати, що навіть таких святих людей, а, якщо треба, треба саджати, судити. Чи ну я проти, щоб саджати всіх буде без розбору. Ні, дивись. Ти правильно сказав, докази. докази. Якщо будуть докази, а. якщо це буде справедливо, нехай працюють. Програма політика і культура у нас в гостях Максим Бахматов, радник мера міста Києва. Я хотів ще кілька запитань поставити перед короткою рекламною інформаційною паузою. Я думаю, що я встигну все ж таки одне запитання поставити. Тобі не здається, що ми поволі скочуємося до авторитарної моделі керування державою? І це добре чи погано? Не бачу в цьому нічого поганого. Якщо це буде з якимись противажелями, щоб не. Щоб в пана Володимира Олександровича не пропадало відчуття реальності, знаєш? Тобто, що він відчував, що він найкрасивіший, красивий, самий полубог. Зараз, він, зараз в нього є це відчуття реальності? На mm, твій погляд? Я думаю, що він може в нього впасти. Де продовж декого декотрого часу, да. особливо якщо його оточення будемо робити теплу ванну. Знаєш, типу, ти такий молодець, такий молодець. Коротка рекламна інформаційна пауза. У нас в гостях Максим Бахматов. Повернемо за кілька хвилин. Дочекайтеся. <му> Радіо НВ дізнається нове студії Серен рейтинг». Поруч зі мною дуже творча людина. І водночас радник мера міста Києва Віталія Кличка Максим Бахматов. З ним ми говоримо про. Політику згідно концепції нашої програми, хоча трошки говоримо і про культуру. Да наразі триває остання частина нашої розмови, Ви ще можете встигнути поставити запитання на студійний вайбер 067 670 20 57. Не соромтеся, пишіть, будемо зачитувати. І ось, власне, є питання до тебе як до радника. Мера, ти я одразу хочу попередити. Якщо питання не зовсім за адресою, то ти таки кажи, а, це, скажу, да, чесно, да. да. щоб щоб не, не, не роздувати ефір там, зайвими словами. Вибачте, але лише біля мого будинку три офіси, в яких колись були дитячі садочки. Звичайно, це все попередники, але питання про притулки для тварин саме до вас, адже це є теж частиною. Культури суспільства в цілому. Це відповідно там на попередню частину нашої угу. програми така реакція від нашого неназваного слухача. Дивіться, я готовий. Мені само цікаво, я живу напроти кладовища нові кладовища домашніх животних. Там, до речі, похована одна моїх з моїх собак, я звали Халіф. Я знаю, що системного підходу до цього нема. На жаль, були великі спроби. Багато спроб було побудувати це кладовище системне де, чи крематорій для домашніх тварин. Е, я буду взнавати. багато питань, що потребують контролю. Дивіться е, випадково, побачив невелику об'яву, що буде марафон в Києві. Це було вівторок. В середу я зробив нараду, спитав: а хто ви взагалі готується до попередження киян, що буде марафон? І на два дні буде перекрито 40 вулиць, і три Сказали, Так команди не було. Стала, а команди не було. І після того, от я сьогодні написав вже пост: за три дні в нас 5,5 мільйонів контактів з приводу марафону. І люди кажуть: о, клас, на сьогоднішній день ми знаємо, ми розуміємо, дякую, що ти типу, повідомили. Хіба це була моя задача? Ні, але я відчуваю, що треба було допомогу, я допоміг. Борешся з безладом постами, Так. Не та. чекай мені не слухай, ти робиш такі висновки дебільні, Вибач, Сергій, я тобі скажу. Бо якщо ти знаєш скільки треба зробити роботи, щоб зробити покриття 5,5 мільйонів контактів, це не про один пост, це про роботу приблизно 30 людей, 3 доби, 14 каналів, 100 повідомлень, в тому числі і новий час. І це невілювання їх роботи. Мені не подобаються такі висновки. Ну зараз прозвучали образи, я не буду реагувати. Окей, це оцінка. Ну це реально це, мені, мені це дивись, оцінка, це, ну, ти це образив тобі, людей. Тобі як раднику, люди, як раднику мера я міста, я готовий на зі, слов, зі словами дебільний і так далі. Дебільна, таки, варто дебільні бути висновки, та, звичайно. Варто бути обдивити. Коли ти кажеш, що я борюся поставку по з безладом, це не так. Я запитав це зробив висновок. Слухай, ну от це, я це просто не виснуло. хочу на таку репліку відповідати. Теж чимось образливо, хоча ми до цього говорили більш-менш жартівливою манері. Окей, нема питань. Ти вирішив, дивись, ти загострити, робиш дивись. загострити дивись. нашу дискусію. Продовж години ти робиш висновки. Ми можемо я не подивитися. Висновки, я запитую, і можемо я переслухати. Цитую, що я цитую як. те, що мені ти сказав, запитув, що, що я як. борюся з безлідом постами. Це я запитав. Образливо я не сказав. Ні, це ти сказав. Це не було запитання. Можемо Слухай, переслухати. Це по-перше, це, це, це по-перше. По-друге, по це нормально. велика команда це нормально, працювала над тим, пост. щоб попередити безлад, що минулих років був в Києві. Сьогодні такого безладу немає, і треба сказати: клас, ані сказати, а борешся з безладом постами. Тобто, ти до критики не готовий? Ти готував? Я лише готовий до, до критики. Сергій. Нічого Підімемо поганого. Підіймемо факти, Які факти? І Які ти факти, Ти будеш мене критикувати по фактам, ну, а не будеш робити висновки, борешся. Не було запитання. Не було запитання. Слухай, не було заглянь, запитання. будь ласка, в Вікіпедію, подивитися був... різницю між висновками Дивись, і зробив... Висновками, а... це воно звучить більш однозначно. Ти не зробив запитання, а ти зробив висновок. Борешся постами а, з безладом. Це, типу, Фігнею займаєшся. Я Чому так зрозумів. Ну, якщо я зрозумів не так, я не вкладав я... таких зміст, який ти зараз кладеш. Я тоді вибачаюсь, якщо я тебе образив, я точно не вкладав. Змісти, сказати, навпаки, що велика команда працювала над тим, щоб кияну було зручно працювати. Немає ніяких Зрозуміло. образ. Проїхали цю тему. Можливо, далі. можливо, запитання було, як ти кажеш. Трошки образливо, але, але я точно не вкладав не вкладав той зміст, який ти зараз вклав. точно не вкладав. Гаро розуміючу важливість Це, цього питання для киян, тому я так зреагував. Я, я, якщо ти теж поглянеш попередні програми, як я запитую людей, я багатьох запитував про те, що соціальні мережі зараз стають дуже впливовими. Впливовіше, ніж деякі там мас-медіа, і так далі, звичайно, але це, це... не пов'язано з моїм постом. Да. Мій послід просто ну, результат це... роботи я... величезної я... групи так... людей. Окей, так я не бачу в цьому нічого поганого. От в чому проблема але в цьому запитанні, або не, не вислові. треба реагувати тим, що тебе одразу хочуть загнати кудись Дивись, в глухий кут. Бо це поїх... це поїхали не було, далі. далі. Давай так я роблю з програми. Давай залишимо розборки після програми. висновок. Максим, я його, дивись, я, скажу Максим, фінальну я історію. модерую тут історію. Дивись, звичайно, ці, да. я просто закрити я, це питання. Я прошу зараз я хочу закрити на це інш? питання. Можна я закрити це питання? Ну, від за, себе? — Закрий, давай. А, Тільки ти можна зробив, це ти після зробив зробити. або висновок, або питання. Мені не сподобалося, я покрементував. Після того я ще все в тебе, але хочу сказати, що команда велика працювала, зробила гарно для киян, це, це круто. Дякую. Логі, — Логіка є, дякую. Е, інше питання: Спробуємо повернутися в позитивне русло. Я так розумію, що нашим слухачам подобається взагалі сварки, але. Я точно не хотів сьогодні. Ми, про Ми, Ми проїхали про культуру. Так. Доброго дня, Максиму. До кого конкретно звертатися особа, особа, так. до конкретної особи по стартапам з діджиталізації Києва. Працюємо зі Львовом, з радістю попрацюємо зі столицею. Завзлию дякую, Олександр. Можна писати напряму мені в Фейсбук Максим Бахматов, Фейсбук. Я перечитаю, запрошу вас на зустріч. Так, і про політику. Ми тут скачемо з теми на тему, намагаючись повернутися в позитивне русло. Про політику цього тижня президент Росії Володимир Путін висловив цікаву фразу Я хочу її привести повністю цитата: наші телевізійні, навіть державні канали, ведуть незалежно, як це не видається дивним редакційну політикою. Якщо ви вважаєте, що вони демонструють Україну в невигідному світлі, я з вами згоден. Якщо це так, кінець цитати, це він так відповів на запитання одного журналістів про висвітлення України в негативному контексті і продовжив, мовляв, владу України критикувати варто, а от народ її ні. От мені одразу спав. На думку вислів, я не я, і хата не моя, і мені здається, що ця репліка, вона ну не випадкова, тому що нинішня влада пішла трошечки на поступки Росії. Хоча там президент Зеленський намагається пояснити, що це зовсім не так. Але я думаю, що це так. Я думаю, що поки що поступок немає. Є якісь обговорення, якихось конструкцій. А коли ми знаємо форму Штанмаєра реально ми Окей. зможемо зробити це поступки чи може до якісь крутий бенефіт. У мене питання все ж таки до тебе. Я хочу. Дізнатися, як ти розбираєшся в політиці, це одна, одне з завдання, яке ставить ця програма, принаймні я ставлю, mm -hmm. да? от моїх гостей, яких я запитую. Питання до тебе конкретне, якщо людина починає говорити про те, що от мас-медіа Росії висвітлюють там, ну, не зовсім не ну, висвітлюють негативно, а, а ми все чудово, в принципі, знаємо, це так як говорили про корупціонерів, всі знають, хто корупціонер, да? але там доказів немає. Mm -hmm. От ми все чудово знаємо, що в принципі політика медіа російських... Не може бути такою незалежною, що вони собі самі вирішили, що вони будуть отак от робити. да? Угу. За цим всім стоїть величезна махина угу. пропагандистська. І тут раптом е Путін робить таке от зауваження: мовляв, от, от зовсім от така демократія, як в Америці, мас-медіа розпаясалася, я й от незадоволений ним. Да? От як ти думаєш, це, це лукавство просто? Дивіться, а, якщо ми подивимося історію наших взаємовідносин з нашим сусідом, ми побачимо, що впродовж останніх 300 років. Ми маємо з ним найвеличніші проблеми. Всі великі проблеми України пов'язані з Росією. На жаль, дуже криваві. Якщо ми все це закладемо в формулу Нештанмаєра, а нашу людську формулу, ми зрозуміємо, якщо в тебе сусід великий, агресивний, пиючий і таке інше, ти маєш постійно готуватися до війни, маєш постійно готуватися до якоїсь сварки і не думати, що колись він тебе один раз допоміг відкрити двері в під'їзді. Він не такий класний, він такий добрий, все тепер буде гарно. Ні, він залишається агресивною великою істотою або імперією на сьогоднішній день. Все, що кажеться людина, це вся якась величезна конструкція по вибудовуванню якихось політичних конструкцій та амбіцій, що ми навіть не розуміємо його рівня та масштабу. Тобто, що для нас тут, типа. Велика проблема для нього одна із локальних проблем, з чим він займається, наприклад, там, годину чи дві в тиждень. Ще є Сірія, ще є Іран, ще є Турція, чомусь це 300 купила Турція і ніхто не зміг цьому запобігти, і таке інше. І це там, сказати, не сказати. Він маніпулює, він працює, він професіонал. І знаєш, один раз закричати Путін-Хуйло, це настільки. Запікати вже не зможемо. Вибачайте, вже не але вже дивіться, в мене є своя теорія про це. Я вважаю, що якщо ти концентруєшся на цій історії пишеш цю історію на машині, це як крикнути на бактерію чуми. Знаєш, а, чума погана! Ти маєш розуміти стратегію, тактику, ти маєш працювати над ресурсами і бути постійно готовим до війни. Реально до війни, до реальної важкої війни. І якщо ти це узагальнити і подивитися, ти зрозумієш, що це нормальна історія. Багато країн так живуть. Греція так живе з Турцією. Ізраїль так живе зі своїми сусідами. А Що в нас ще там в Європі такого специфічного? А, є ще такі приклади, що люди живуть. Роками, десятками років з таким сусідом. Треба заклати формулу і працювати з цим. Питання, яке ставлю усім нашим гостям, це Росія наш спокійничний чи тимчасовий ворог? Це опонент. Дивись, якщо ти. Ну, опонент с... який з вилами пішов Звичайно, до нас. Звичайно, якщо ти сильний, якщо ти незалежний, якщо ти маєш ресурси, з тобою будуть рахуватися, ти будеш тоді. Як це партнером, сусідам там, і таке інше. Якщо ти слабкий, якщо в тебе безлий, таке інше, тебе буде зжирати. Для них це нормальна історія. Якщо ти почуєш російських лібералів, що вони кажуть про Крим, для них це ну як, російський? Звичайно, це ліберали кажуть. Це люди про демократію, про щастя, про світло. А що ми кажемо про інших? Ні, і знаєш, цікавий факт, я аналізував його. Що якщо станеться щось путіним, будь-що не місце прийде будь-хто і ніфіга не зміниться. Це була імперія, вона буде залишатися імперією. Наша задача готуватися, бути озброєними і розвивати економіку, навчати людей, розвивати дипломатію, розвивати інновації, а агропромисловість так і таке інше. Знаєш, хто номер два в світі по сільхозвиробництву? Як ти думаєш? Вперше ну... штати. Я так, так. розумію. Хто номер 2 Україна. Голландія. Голландія, окей. Люди, що виборують землю в океану і в море. Тобто в них не вистачає землі да, щоб це, правда, це робити, да. але ж вона така ефективна, що вони це роблять. Так що я думаю, що шансів в нас є. Стосовно формули Штанмайера, кілька слів хотів би все ж таки поговорити, це вона веде до, ну це якщо так в стислому виді розповідати, до федералізації оцих от Донецька і Луганська після того, як там відбудуться вибори. Власне, про це вже там колишній експрезидент України Леонід Кучма підписав від України офіційно документ. А чи варто повертати нам. Крим, Луганськ і Україною і отримувати людей з примитими мізками. По-перше, я думаю, що ці... я розумію, що це наші землі. Я розумію, в нас їх відтяпали. Бутань взагалі немає. На, сьогоднішні це день, на сьогоднішній день зробити це вибори як пропонують по цій формулі буде неможливо. Тобто, вони всі будуть виграні в одну калітку, в калітку людей, що контролюють повністю ситуацію в цих регіонах. Тобто в калітку Росії. Е, я вважаю, як е, е, як це людина, що може мислити, це неефективно і це загроза для державності на сьогоднішній день. Деталі цієї формули, як це будуть проводитися, е, як ми зможемо це контролювати. Важливо на сьогоднішній день. Я думаю, що в нас немає ресурсів, щоб це зробити ефективно. Півтори хвилини залишається до закінчення ефіру. Я хочу трошки процитувати все, що нам пишуть. Ну, по перше, тут тобі радять зняти корону. Друге, людина каже, що ще, ще шума і пилюк, і побити глечки. Це до нашої сварки, я так Клас. розумію. Клас. Так, да, далі, більш серйозне запитання, але дуже коротка відповідь має бути: Добрий день транспорт. Не розумію, чому не можна розвантажити пробки. І тут йде перелік пробок у Києві. <гум> ну це до тебе питання? Чи не до так, тебе? Це Як це... до радника мера міста Києва? Це питання до мене. Так. Це дуже цікава історія. По-перше, дуже в нас, коротко. Да, у нас да. нема законодавчих підстав, щоб всіх евакувати, що заважається всій історії. По-друге, навіть не зважаючи на це, ми будемо це робити наступного тижня досить ефективно. Я вважаю, що впродовж трьох місяців а, історія з трафіком поліпшиться. 10-15-20 тосків стане ліпше. А можна, до речі, це вже від мене запитання. Можна до речі, якось зробити так, щоб центр міста, я не знаю, там так як це в інших країнах, більш розвинених за нашу. Там, наприклад, платний в'їзд, там, чи ще щось, щоб Класне. позвалювався велосипедний рух, самокатний там, і все таке інше. Звичайно, що асфальт при цьому треба зробити. Знаєш, чому полоси суспільного руху неможливо по ним рухатись? Чому тому, що кияни по них рухаються на своїх авто і не пропускають? Тролейбуси та автобуси. Спочатку будемо карати людей, що заважають рухатись звичайним транспортом. Після того ти побачиш, що присування на автобусі значно ефективніше ніж на машині. Дуже коротке запитання, коротка відповідь. Як ти вважаєш? Це останнє запитання. Як ти вважаєш, люди, які займаються творчістю, мають провокувати суспільство, в якому живуть? Ти за провокацію чи ні? іншими словами? Я за збудження, здорове збудження до якихось думок і дій. Дякую. У нас в гостях був радник мера міста. Віталія Кличка, Максим Бахматов, дякую за те, що ти завітав цю студію. Дякую, Було галасно трошечки, але нічого страшного, програма політика і культура ми повернемося рівно за тиждень. Залишайтесь на радіо НВ. Дякую.